Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Щодня в Україні знов збільшується кількість нових захворілих на ковід. За попередню добу діагностували понад 11,5 тисяч інфікованих – в антилідерах Харківська, Дніпропетровська, Донецька та Львівська області, а також столиця. Зокрема, в нашому регіоні зафіксували 1021 новий випадок недуги. У ковід-центрі обласної лікарні Мечникова зараз 92 пацієнта, 15 у важкому стані. У переважної більшості недужих ураження легень до 95%. Це наслідки пізньої госпіталізації – кажуть медики. А основні причини смертності пацієнтів – постковідні ускладнення – інсульти, інфаркти, тромбози. Ми знаємо, що після великих скоплень людей починається рост вірусних захворювань. Зараз це особливо актуально, і ми доктора просимо, щоб не перегружати потім всіх – і близьких, і сім'ї, і лікарів, і своє здоров'я, яке ви ставите під удар. Побудьте вдома і відмітьте добре праздник Пасхи. Практично на фініші. У Чкаловому на Нікопольщині завершують будівництво нової амбулаторії. Утеплена та комфортна будівля вже готова. Підрядники проклали внутрішні комунікації, облицювали фасад. Майже завершені і внутрішні роботи. Підрядники кажуть, залишилося покласти кахель, лінолеум та облаштувати стелю. Потім встановлять сантехніку. Всередині амбулаторії будуть кабінети для прийому хворих, кімната відпочинку, процедурна, маніпуляційна. Благоустроїть і територію навколо медзакладу. Її огородять. Прокладуть тротуарну плитку і встановлять лавки. Амбулаторія обслуговуватиме майже 2 тисячі мешканців. Там можна буде отримати консультацію і пройти діагностику. До міських лікарень добиратися не завжди зручно. Черги, що таке сходити вдома до свого лікаря? Це набагато зручніше. Тому ми сподіваємося, що все-таки будівництво закінчиться, і ми будемо мати собі дуже таку гарну умову для проживання. Зараз в області будується 16 нових сільських амбулаторій. Одна з них закінчена на минулому тижні, 23 числа. Будівельники вийшли із Китай-городу. Сьогодні говоримо про амбулаторію Чкалова у Нікопольському районі. У всіх амбулаторіях вже закуплене сучасне медичне обладнання, автомобілі. Більше того, більшість амбулаторій сьогодні мають житло для сімейного лікаря. Реконструкція освітніх закладів, екологічний аудит металургійного підприємства, зменшення викидів вуглецю та кошти для атовців. Загалом на черговій сесії Кам'янської міськради депутати розглянули майже 40 питань та внесли зміни до деяких муніципальних програм. Зокрема, до екологічної на 2021-2025 роки. Подробиці у сюжеті. Реконструкція 20-ї школи та 27-го дитсадка Кам'янського продовжаться. Це одне з перших рішень, за яке проголосували на сесії депутати міськради. Задля прискорення капремонту важливих для міста об'єктів депутати підготували відповідні звернення. Два звернення. Перше – до президента України Володимира Зеленського, прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Валентина Резніченка, голови Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашука щодо вирішення питання продовження реконструкції комунального закладу середня загальноосвітня школа номер 20 імені Олександра Стовби Кам'янської міської ради. І друге – до голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Валентина Резніченка щодо вирішення питання продовження реконструкції комунального закладу дошкільний навчальний заклад Центр розвитку дитини номер 27 Орлятка Кам'янської міської ради. Також депутати міськради підтримали рішення долучитися до європейської ініціативи «Угода мерів з клімату та енергії». Тож тепер більше дбатимуть про довкілля, зокрема, зменшуватимуть викиди СО2. Для цього у 2021 році за рахунок міського бюджету проведуть екологічний аудит Дніпровського медкомбінату та зроблять аналіз забруднення повітря Кам'янського. У планах до 2030 року зменшити викиди парникових газів на 30%. Окрім цього, причепурять лівобережний канал. Ухвалили і низку інших питань. Про затвердження штатного розпису малого групового будинку, це для дітей, які будуються на лівому березі. Це і зміни у програмі соціального захисту населення. Також питання щодо теплопостачальних компаній нашого міста –
Також було розглянуте питання змін в бюджеті та соціально-економічного розвитку міста. А ще на сесії виділили майже 3 мільйони гривень на допомогу сім'ям загиблих учасників АТО. Відтак, до кінця року 86 членів родин атовців щомісяця отримуватимуть майже по 3 тисячі гривень. Анастасія Васильєва, Максим Олещенко, Сергій Солома, Open News, телеканал «Відкритий». Живий газон, бігові доріжки та майданчик для кросфіту. У Кривому Розі у розпалі реконструкція стадіону «Спартак». Футбольне поле не знало оновлення десятки років. Нині його осучаснюють. Вже підготували поле під трав'яний килим та змонтували автоматичну систему поливу. А ще на стадіоні обладнають нові гумові доріжки для бігу та перший у регіоні майданчик для кросфіту. Наразі підрядники звели нові криті трибуни, які зможуть розмістити 3,5 тисячі глядачів. Ще будуть роздягальні, дощові і тренерські. Здесь будут беговые дорожки. С тем, что будут беговые дорожки, дети смогут, особенно легкой атлетикой, развивать свои спринтерские, старерские способности. Скоростно-силовые. Это бег 160, 200, 400 и 500 метров. «Спартак» – это 3,5 тысячи крытых мест для відвідувачів. Это натуральное покрытие. Це база для легкоатлетів, які будуть тренуватися. Це напрямок спортивний, який дуже необхідний для нашої країни, тому що здорова нація – це здорова країна. Сьогодні рівно за 3 дні до Великодня важливий день Страсного тижня для православних християн – Чистий четвер. Так його називають у народі, оскільки перед святом Воскресіння Христового прийнято очищати душу молитвами, а тіло – водою. У цей день треба наводити лад і в будинку, а вже потім ставати до приготування пасок. Аби додати креативу святковому куличу, майстрині радять творчо підійти до оздоблення великоднього кошика. Для цього потрібно небагато – підручні матеріали та свіжі ідеї. Як задекорувати святковий кошик? Кошик, дивіться далі. Для того, щоб зготовити пасхальні корзинки, які ми зараз будемо робити, нам понадобиться іскусственні цвіти, потім декор, який у нас тут представлений, це пасхальні яйця. Може бути, ми це доповнимо якимись фігурками, птичками, да? Цвіти і іскусственна зелень. Озброїлася клейовим пістолетом та яскравими декоративними дрібничками і готова до оздоблення пасхального кошика. 9-річна Кароліна переконана, пасхальні кошики мають бути не тільки місткими, а й дарувати естетичне задоволення. Я декорую корзину, щоб туди поставити паски і піти з мамою в церкву. Маленька Віка, аби прикрасити пасхальний кошик, підключила фантазію та зробила композицію в улюблених кольорах. Я вибрала жовтий і розовий, тому що вони, мені кажуть, більше весінні. Найскладніше у декоруванні, переконана майстриня Вікторія Ісайко, не переборщити. Щоб готова композиція була і лаконічною, і стильною. Що цікаво для дітей, як мені кажеться, то це можливість виразити творчество вольне. Тобто вони тут не обмежені абсолютно ніякими рамками, багато є матеріалів, вони можуть вибрати. Я допомагаю составити правильно, красиву композицію. Організаторка майстер-класу Ольга Паук каже, пасхальним декором в Україні почали займатися віднедавна. І цей напрямок поступово набирає обертів. Діти після майстер-класу виходять завжди довольні. І дуже часто вони повертаються і просять повторити такий же майстер-клас, оскільки перше ізділля, яке вони роблять, вони хочуть залишити собі, а потім ще приходять і роблять на подарок своїм близьким і родним. Бабусям, дідусям, сестрам, подружкам. Оздобити великодній кошик до снаги не тільки дітям, а й дорослим. Вартість такого заняття у студії – з 500 гривень. Та можна зекономити, якщо давати волю фантазії вдома. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання новина на цю годину. Бажаю продуктивного вам чистого четверга. Я з вами прощаюся та нагадую, більше читати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і не перемикайте.